товариства. Ми сьогодні вшановуємо видатного українця, археолога, члена спілки письменників України і Росії, пана Юрія Шилова з його ювілеєм, оцим коровгаєм від всієї української землі, від усього українського народу за ту велику працю, невтомну, яку він проводить по тому, що піднесли у сьогоднішній день Трипільський спадок, який засвідчує світові про першодержавне походження святої української землі. Будь ласка, пане Юрій, прийміть свій світова культура, бо вона на досить високому рівні. Тому все зібрання шановне, яке є сьогодні тут, я знаю, що кожен із вас вкладає своє серце, частинку, своїм вмінням, своїм розумінням, своїм спогляданням, своєю зацікавленістю за нашу культуру, нашу історію. І ми цим самим, шановуючи пана Юрія сьогодні, ми вклоняємося давнім нашим прапрапращурам за ту культуру, яку вони нам залишили у спадок. І ми гордимося, що ми є аборигенами на цій землі, що ми
бережемо цю культуру, і я так думаю, що завдяки вам, пану Юрію, і ще людям, які досліджують культуру і будуть нести свої далі, це як нерозривне, як ланцюжок поколінь, будуть нести, потім розповідати своїм діткам про нашу культуру. Отак воно має бути. Тому всім вам аплодуємо, дякуємо вам, дякуємо вам. Дівчатка, йдіть. А вам можна прямо туди класти. Ні, Thank you.